Колеги, вітаю вас. Ви на YouTube-каналі «Матковивідна пасіка АМГ». Справа, розмова піде про виготовлення ващини вдома. Зробив собі отаку от силіконову матрицю. З цієї сторони армував трішки. А тут силікончик. І от розплавив віск, такий каточок. Пробую робити ващинку накатану. Подивимось з вами, як це все буде виходить. Так. Ну, звичайним валіком. Ага, багато воску на валіки. Треба дуже акуратненько, не спіша так. Раз. Да, і він стікає лишнім. Треба на якійсь поверхні такій, щоб залишки воску там залишалися, як то кажуть. Бачите, трошки витікає. Так, ну, поки наче виходить все хорошо. Хочу тоненько зробити, щоб тоненький був. Ага, тут уже застиває, виходить. Так, звичайно, я знімаю, одною рукою тримаю камеру, одною валік, ну. Вже як виходить. Зато цікаві експерименти і відео, подивимося, як вийде. Якщо вийде гарна ващина, то, в принципі, це вирішення багатьох питань. Віск наш власний, ми знаємо, що за віск. Виробництво наше. Ми можемо кожен собі сам наробити хорошої ващини, якісної, справжнього воску. Не треба там копити 100 кг, щоб кудись відвезти і зробити ващину. Можна самому вдома накатати собі якісну ващинку. Так, ну, наче вийшло. От, не дуже товсто. Тепер треба чекати, щоб застило. Да, по центру, бачите, вже товсто вийшло. Може, прийдеться переробляти її, звичайно. Ну, перший раз. А тут, вроді, ідеально вийшло. А тут толстенько. Тобто, попробую, зараз я швидко відзняти і вам показати. Двома руками. Так, ну, ось я швиденько зараз пройшовся сам, без камери. Отлично вийшло. Якщо гарно валіком розкачувати, швиденько старатися дивитися, щоб не було таких утовщень сильних. Ну, оці ще не критичні, тут видно ячейки ще випуклості. Тобто швиденько валіком приловчитися, тоді виходить хорошо. Тепер же цей силікончик з ващинкою можна опустити у воду, але він лопається. Тобто поки він гарячий, починає застивати, якщо його трогати, він починає лопатися. Тобто треба його так оставити 5 хвилин, ну, чи скільки, щоб вона повністю остила. Щоб був листочок ващинки. Поки що тепла, гаряча. Ну що ж, пройшло 5 хвилинок. Будемо пробувати акуратно зараз її зняти з силікона. Саме головне, як пройти оці края, бо вона цепляється десь за край може. А далі вона, бачите, нормально відстає від силікона. Ось таким чином. Відходить. Зняли ващинку. З цієї сторони ячейка от така от. А з іншої така, як куплена. Ну, це справжній віск, а ось це ващинка. Малюнок один в один виходить. Зараз я спробую зважити. Так, ну зробив таку конструкцію на вагах. Отак рамочку причепив, щоб можна було положити ващинку. Це у нас покупна ващина. Да, це все було на нулі, звичайно. Покупна ващина. 90 грам. 88, так? А це наша накатана ващина. 68. Тобто можна було ще більше трошки дати. Навіть більше було. 70. Ні, 68. Ми цю ващинку прикріпимо на рамочку і поставимо вулик, подивитися, як вони відбудують. Тобто, ну тут я переживав іменно з цієї сторони, але тут я дивлюсь, теж нормальна ячейка. Ващинка тоненька, ну будемо дивитися, як будуть будувати. І ще попробуємо далі. Далі, значить, у пасічників була давнішня мрія
зразу накатувати бощину на рамку з проволокою. Я дивився вже, де хто таке робить, і вирішив також спробувати. Зараз ми і попробуємо. Ну, не знаю, чи повний цикл вийде на відео зняти, але я почну і далі вам покажу тоді. Так, валік макаємо в віск. Віск бажано, звичайно, підігрівати постійно, тобто поставити на електропліточку і включити на одиничку, наприклад. Або на якийсь нагрівательний елемент, щоб він підігрівався. Тут також дуже потрібно акуратно спочатку, бо віск починає трохи текти, плавно ми проходимось. Да, і проволока, бачите, не прижинається, тобто треба подогнати, виходить, лікало, щоб воно приставало до матриці. Так, ну, в общем, я так пройшовся, це мій перший раз був. Спробував прикріпити до верху, до проволок. Чекаю, поки застине тепер. І спробую відділити, щоб він залишився на рамці. Ну, звичайно, треба його вдосконалювати, цей процес, але саме головне підібрати лікало разом з матрицею, щоб лягала проволока рівно і держалась ровно по... Побачите, в мене тут чуть-чуть вона десь трошки виступає. Бачите? А тут наче й приліпилось. Ну, в общем, треба підібрати гарне лікало зробити. Іменно під цю, щоб цей листочок підлазив і щоб проволочка рівно лежала, приклеювалась до ощенки. Таким чином, можливо, буде краще виходити. Ну також, я сподіваюся, що якщо відділиться, поставимо вулик. Чекаємо хвилин 5-10, поки остине. Бджілки чують виск. Так, ну що, трошки охолола наша рамочка. Ми її підняли, недоліки, бачите, що протікає, приклеюється до лікала. Тобто треба герметичне якесь лікало робити, щоб не протікало, бо рамка, іменно брусок верхній виходить. Бачите, ось тут пішли потеки, приклеїлись, трошки треба було стам'яскою отривати його. Ну і зараз спробуємо зняти матрицю і оставити вощину. Так, ну що, стам'ясочкою знизу підковернув. Пройшовся стам'ясочкою. Треба знімати, трошки неудобно. І матриця, в принципі, хорошо сходить, як ви бачите. Відділяється. Відділяється. Ну і зверху. Опа! Відділилось так. Оце ниточка. Так. Ну, поки ставимо. Що у нас вийшло? У нас вийшла вощинка на рамці Дадан, приклеєна до верхнього брусочка, до проволоки приклеєна. З цієї сторони взагалі ідеально. Бачите? Приклеєна, висить на проволочках, впаяна. З цієї сторони ячейка трошки треба наловчитися накатувати. Бачите, тут хорошо. Так, ну і оцю рамочку, яка ми накатали її прямо зразу на рамку. І оцю вощинку, яка накатана була по цьому шаблончику, поставимо на відбудову і магазинну. Поставимо три сімейки на відбудову, подивимось. Найбільше нас цікавить питання, значить, в цій накатаній вощині з однієї сторони просто ідеальна ячейка. Так? Ну така сама, як на вощині. А з іншої от така от. Ну випуклості тут, ну якби, грані, камірки чувствуються. Ми подивимося, як бджоли будуть її відбудовувати. Тут і тут, виходить, так само тут. З однієї сторони так, з іншої класно. Глянемо, я думаю, що бджоли повинні будувати нормально. Ну, ось ми переглянемо через декілька днів. А поки що цю навощую, ця вже приклеєна. І на відбудову в такі більш-менш нормальні сім'ї поставлю. Так, ну от підписав номер 1, це та, що наплавлена вощинка. Номер 3, це вощинка заводська. Номер 2, це та, що накатана і наклеєна. Це виправлено. Ставимо їх у вулики. Так, переглянемо тепер рамочку 2 сюди поставив. Гарно строїли. Пару днів подивимося, що вони відбудували. Це... Вощинка номер 2. Я накатував її, по-моєму, валіком. Красота. А так відбудували.
Наверное, матка ще й засіяла, заскочила. Причому з двох сторон, ага. Тут ви бачите з тої сторони. Де я нажму на паузу, секундочку. Так, колеги, оце ця рамочка номер 2. По відео можна відслідкувати. І бачите, з цієї сторони, де були не такі відтиски. Ну, тобто, не там, де чіткий негатив. Чи чіткий відбиток, а з негатива, з другої сторони. Ви бачите, теж бджолина вся ячейка відбудована і деякі перехідні камірки є. Тобто приблизно так. Чітко все теж відбудовано. Одна сторона, а друга взагалі ідеальна. Рамочка номер 2. Ну і сьогодні ставимо сюди ж цю сімейку номер 3 чи номер 1, якої ще не було. Також подивимося. Так, ну і третю рамочку. Ця сама сімейка нам відбудувала. Зараз поглянемо як. Це рамочка номер 1 дощинка. Це тут, мабуть, вилита і прикатана прямо ціла, по-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, на рамку. Так, дивимося. От так от прекрасно все відбудували. Вже залили медом. Крайня рамка. Ну, а тут та дня 3 стоїть чи 4. А тут ще ні, тут бачите. Тут отак от. З цієї сторони також трішки є перехідних камірок. На основному все нормально відбудовано бджолиною ячейкою. Все, бджоли хорошо зробили. Отлично. Прекрасно все відбудували. З двох сторон. Ну, для цього, щоб були рівніші ячейки, треба з іншої сторони не так товсто воску наносити валіком. Тобто взяти маленький валік, мабуть, акуратненько наносить шари воску. Ну що ж, хочу вам сказати, що працює. Ця матриця прекрасно себе показала. Бджоли будують прекрасні стільники. Можна, якщо у вас небагато вуликів, наприклад, якщо у мене 200 сімей, мені неудобно буде матриця. Хоча, якщо буде вільний час зимою, то можна робити і таке. А як в кого 10-20 сімей, можна прекрасно вдома самому накатувати вощину прямо на рамки таким валіком з помощью такої матриці. Буде вільний час, можу пару штук таких матриць зробити. Телефонуйте. Дякую вам за увагу. Прекрасна матриця, мені найбільше це сподобалось, що от валіком нанесли клад з одної сторони на матрицю, і воно з силікона дуже швидко стає, можна на рамку прикатати чи припаяти звичайним електронавощувачем, і все прекрасно. Бджоли будують, хороша вощина, з власного воску, не потрібно з 200 кг, 150 там кудись везти, міняти. Ви взяли свій віск, самі собі накатали на такій матриці листів, там зимою, скільки вам треба, пачку, 2, 3, 4. І все, і потім собі власний віск. Не треба навіть забрус, не просто обичний віск. Та й буде прекрасно все виходити. Бджолки будують. Ці ребятки нам побудували, все показали. Нема ніякої різниці. А та, що накатана на проволоку, навіть і удобніше. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть ваші коментарі. Кому потрібна така матриця, телефонуйте. А я буду далі працювати на пасіці. Да, плідні, не плідні бджоломаточки. Плідні записуємо на літо, неплодки вже почались, прозванням відправляємо. Якщо вам треба не плідні матки, телефонуйте. Бджолопакети, бджолосім'ї, карніка, телефонуйте. Дякую за увагу. Матковидна пасіка АМГ. Наш можна погуглити в інтернеті матковод АМГ або матковидна пасіка АМГ. Сайт пасіка.in.ua. Плідні, не плідні бджоломаточки, бджолопакети, бджолосім'ї, телефонуйте. Дякую.